Пригадайте, будь ласка, час, коли в Тернополі демонтували пам'ятник Леніну. Радянська система, ну... Я була то від початку до кінця. Ви були. Я зроблю тільки одну таку невеличку ремарку. Зараз молодим людям про це дуже легко і звично говорити. Тобто їм важко усвідомити, наскільки це був переломний момент. Та що? Радянський взагалі... Союз, як величезна машина, яка на людей наганяла страх немислимий, це все-таки був дуже великий перелом. Так, то робота, найбільша робота в цьому, то є Демидача. Демидач то все зробив. І він його скинув. Демидач скинув Леніна. Він там був. От якщо є фотографії і все, то не мав він коло себе багато своїх соратників, тих, що повинні були бути з ним. Він був сам. Я ще не бояв. Яка тоді панувала атмосфера? Ну, все-таки подія така неоднозначна. Та москалів не з розуму сходили. Що ми побачили? А тоді то ж народу збіглося. А то якраз перед відкриттям з обіду того молочного магазину. Молоко? Так, де молоко. Біля катедри зараз. Так, біля катедри, ага, через тобто дорогу. Через на обід люди йшли закуповуватися. Так. Тут народу всі зібрало там, а москалів. О, вони вже там. Ну я вже там свою Божу як відкрила. Я вже нічим не стидалася і не кримпувалася і говорила те, що мені хотілося. Я кажу, ви москальня. Ага, ми от все построєні, ми строїмо, а вони все розрушають. І за чим це Ленін, більший чоловік? Я кажу, який для кого більший? Для вас більший, а для нас ніякий, кажу. І я кажу, як ви такі мудрі, кажу, що ви? Я кажу, де живете? От, я кажу, ага, в центрі. Да. Я кажу, ага, а де наші люди живуть? Ви повиганяли, кажу, на комбайну війна. ХБК і все зісів люди. Де ви їм хати дали? В бараках? Ті бараки, що стоять зараз, так само на них дивитися стидно. Мені стидно за мій Тернопіль, той обдертий Тернопіль. При в'їзді ті будинки, та плитка пооблітала. Яке тут страхіття. То що, то є будівля? Один будинок на другий будівлю, ніякої архітектури, абсолютно нічого нема. Що вони побудували? Я кажу, а чого ви не пішли? Ви побудували, чого ви не пішли жити? А пішли в панські будинки жити, кажу. Чого ви всі москалі, які прийшли, чого ви пішли жити в панські будинки? Чого вони собі не пішли в ті трущоби, кажу, жити, які ви побудували? Та ви нічого не вміли, та ви нічого не знали. Ви не знали навіть, як щі варити картошку жарити. Я кажу, правильно кажу, ми того не знали. Як ваші щі варити, ми так не вміли. І так картошки жарити ми не вміли. І ті самі сіти на підлозі ми також не вміли. То я бачила на свої очі, наша сусідка, тетя Шура. Все. То я так там сварилася, і ніхто мене не підтримав, дитиночку. Я була сама толпа народу. Ніхто не обізвався в мою сторону. Ніхто. А москальня гавкала зі всіх сторін, як пси. Скажені, мене обступили, чуть не роздерли. Боялися наші? От. Ніхто не відізвався. То я мав такий інцидент, тоді їх знімали. Ленін, другий інцидент в черзі за рибою в тому магазині рибному, коло третьої школи. То я так само мав, там був дуже чуй магазин людей, і я так само мав там... Сказали їм, дуже, що ви проникнули. Та що хотіла дитину. Я що хотів? І ніхто, а вони гавкали, як ті пси скажені. То страшне, ви собі не представляєте, їх зачепнути, що це значить. Я сама, а їх цілий магазин. Всі гавкають на мене, і ні одна людина наша не обізвалася. Ні одна. Отакі наші люди. Через то ми так маємо. Через то ми так маємо дитину, що ми не маємо єдності. У нас якийсь страх рабський. У нас взагалі я не знаю. Я ще нічого не боявся. Що я пішла в Генсіську спілку в 88-му році, дитинку, то ще було КГБ і комуністична партія. Каже, ви, пані Ірина, вважайте, каже, тому що нам дійшло, ми знаємо, хто в списках є, то я була в тих списках на кайдани. Так, моя дитинка. Ото комп'ютер нам подарували, то ми там поставили, то в генеральний штаб був їхати.
Ще радянська влада була. Фантастика.